З понеділка, 25 березня, автостанцію Двірцеву закрили. Тепер автобуси тут не зупиняються. Для того, щоб відшукати власний маршрут, потрібно йти до парковки, що поруч, або приміського вокзалу. Закриття автостанції – черговий етап реконструкції площі перед головним залізничним вокзалом. Біля неї збудують нові зупинки та спеціальну парковку для автобусів. Але спочатку демонтують аварійне покриття. Сьогодні вже закрита автостанція на реконструкцію. Ви бачите, що коли автобуси звідси забралися, то видно саме аварійну частину, що вже бруківка 50% понищеною, потрісканою. Придбати квитки на автобус тепер можна у касі біля парковки. Тут зупиняються міжнародні автобуси та рейси до Трускавця, Моршина і Східниці. Решта їдуть до приміського вокзалу. Через те, що немає пояснювальних схем, багато пасажирів ходять у пошуках свого автобуса. Де його зупинка, чи на парковці, чи на приміському, точно не знають. Підходять, питають і на Польщу, і на Чехію питають, і на Київ питають. Але, що зробиш? Треба пережити це. Квиток взяв у касі і сказали, тут мають бути автобуси. По квитках, що сідаємо. А от я ходжу, шукаю свого квитка, свого ніби автобуса немає, я не знаю, бред якийсь. Зміни руху уникнули тільки трамваї. Вони ще місяць курсуватимуть до вокзалу. А от приватний транспорт їздитиме інакше. Із вівторка, 26 березня, частково перекриють вулицю Чернівецьку. Її права частина буде закрита, а на лівій організують реверсний рух. Автобуси лишають свою звичну схему руху до кінця реконструкції тієї автостанції, потім вони вже будуть з'їжджати сюди. Тобто, якщо люди хочуть доїхати до вокзалу, то зручніше це зараз зробити автобусом або трамваєм. Невдовзі на вокзалі з'являться працівники з касовими апаратами, тож стояти в черзі за квитком вже не доведеться. Загалом реконструкція площі Двірцевої триватиме до кінця наступного року, та автостанцію відкриють раніше, після того, як її облаштують. Богдан Опока, Роман Маленький, Західнет новини.